цьому будинку на вулиці 15 квітня в Тернополі живе малозабезпечена родина Анастасії Кавчак. Жінка розповідає, платіжки за минулий місяць ще не отримала, але порахувала, скільки платитиме за газ після підвищення тарифу. Якщо я в місяць використовувала приблизно 11-12 кубів газу і платила за них 65 гривень, було 65. Тепер з цим подорожанням я повинна платити 95 гривень. Я мама трьох дітей, виховую їх сама. Проживаю ще з двома батьками. Тато після інсульту, він на пенсії. І ця різниця в 30 гривень, вона мені суттєва, бо я за ті гроші можу купити дітям пакет молока і хліба, що мені постійно потрібно, бо діти хочуть їсти. Заступниця директора газпостач Галина Голоюха розповіла, чому подорожчав газ. Це пов'язано з тим, що почався опалювальний сезон, попит газу зріс, відповідно, і зросли ціни. У нас ціни рівняються до європейських. Ціна піднялася на ринку газу, як і в Європі, так і в Україні. Платити за новим тарифом споживачі почнуть з грудня, каже Галина Голоюха. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.